Розмовний клуб – це такий собі клуб за інтересами. Його мета доволі проста – зруйнувати стереотипи про те, що в Дніпрі не існує української мови і нікому вона не потрібна. І Наталії Гейман це вдається. Йде третій місяць зі старту такої ініціативи під крилом мовознавиці, а зал учасників вже повний. Ми задали певний темп, ну тобто це 20 плюс людей, і зараз це 30 плюс. Тобто він постійно зростає. Хтось відпадає, хтось з'являється новий, але ну, в цілому це близько 30 людей. Відвідувачі клубу не залишилися осторонь Дня української писемності та мови. І ще напередодні свята вирішили написати диктант у своєму власному варіанті. Місію ретранслювати текст на себе взяла просвітянка Анастасія Теплякова. Ми вибрали досить складний текст, тому що ми хочемо перевірити, як люди орієнтуються, сприймаючи інформацію на слух, слухаючи своїми вушками. Сподіваюся, що буде цікаво, сподіваюся, що народ напише без помилок. Осінь прийшла, чарівниця осінь. Птахи турбуються, нервують, коли-неколи щось скрипують. У кожного, хто приходить в клуб, своя мотивація. Комусь це життєво необхідно, комусь просто цікаво, а для когось це справа принципу. Наприклад, грузинка Лалі живе в Україні з дитинства, але вивчати українську мову так і не змогла, бо не було можливості. Жінка каже, вивчати її тепер самій складно. Краще це робити в оточенні професіоналів та однодумців. Мені складно, але цікаво. І кожен раз я відчуваю, що я піднімаюся на маленьку свою ступеньку вище. А зараз, в преддверии Дня українського язика, вот нас пригласили на диктант, это ответственно, мы хотим не подвести преподавателя. Для військового капелана Дмитра Поворотного написання диктанту взагалі стало доброю традицією. Участь у цьому дійстві ріднить людей в усьому світі. До того ж, досконалість не має меж, пояснює священник. Це потрібно робити, а тим більше формат цього клубу, він розмовний. Мені здається, краще так сприймати інформацію, ніж такий, знаєте, шкільний підход, тобто щось писати, там якісь нотатки робити, хоча люди це роблять. До речі, про формат. У клубі панує інтерактивність. Слухачі діляться на команди і грають в крокодила, розгадують загадки, вгадують значення діалектних слів. Навіть домашнє завдання мають та змагаються, хто ж кращий з ним упорався. Минулого разу домашнє завдання було написати ремейк на фільм «Пропала грамота». Те, що тут відбувалося, ну складно передати словами, це потрібно було просто бачити. Ми проводили паралелі з сучасністю, з президентами, з політиками, з там зірками. Ну тобто, це можливість людям показати себе, висловитися не просто так про щось поговорити, а власне про наболіле і рідною українською мовою. Учасники клубу вже починають готуватися до Різдва. Вони писатимуть вертеп і підуть колядувати. Виявляється, що вивчати мову – це легко і навіть весело. Варто лише почати. Щосереди о 6:30 вечора у піцерії First Wave за адресою вулиця Короленка, 3А. Станіслав Пивонос, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.